Остап Проць – адвокат з багаторічним досвідом та попри успішну кар'єру пішов захищати територію нашої держави одразу після анексії Криму. Служив у батальйоні «Донбас». Ми їхали в машині на виході з Іловайського зеленим коридором. Влучив танк в автомобіль, там багато хто загинув, мало хто вижив. Десь трошки мене заділо. Та замість госпіталю Остап потрапив у полон до ворогів. Потім нас поміняли поранених на поранених. Після того, як одужав, боєць одразу повернувся на фронт. Коли ж прийшов час їхати додому, захотів кардинально змінити своє життя. То чоловік із побратимами вирішив відкрити власну справу. Нею став ось цей ресторан «Патріот». Заклад у стилі мілітарі відкрили у червні цього року. Уже на вході про війну тут нагадує усе – стіни з військових ящиків, значки батальйонів, а також картини. Картину тут боєць батальйону «Донбас» Юрій Величко зробив. Це «Хім», «Банк», «Немо», то бойові побратими, які загинули, і їхніми іменами позивними поназивали військову техніку. Шеврони батальйонів, патріотичні картини та фотографії бійців – це все створює інтер'єр закладу. Є тут і зброя, щоправда, не справжня. Це макет ММГ, кулемета «Максим». Це вже просто архаїзм, але ще хлопці воюють, що видають їм таку зброю. Більшість працівників закладу – військові, які ще кілька місяців тому боролися за територію нашої країни. Серед них і герой-кіборг Олег Мацишин. Хлопець у 18 років захищав Донецький аеропорт. Вже деколи хочеться забути про неї, але ти розумієш, що війна в нашій країні триває, вона нікуди ні від кого не втікає, і вона як була, так і буде надалі. Хлопець не приховує, робота лікує його душу. Багато і друзів загинуло, і не дуже часто хочеться це згадувати, і сам себе ганяєш депресію. Ну, тут, оскільки спілкуємося з людьми, воно виходить з того дискомфорту, з тої війни, розумієш, що треба далі жити. І справді, відвідувачів у закладі чимало, і більшість із них приходить сюди, аби підтримати бійців. Наша піца «Патріот». Смачного. Дякую. Цей заклад я приходжу сама і своїми друзями, в першу чергу, за того, що ті люди боронили нашу державу, і вони зробили великий свій вклад, скажімо, в нашу країну і продовжують його робити. Втім, Остап Проць не приховує. Держава не надає жодних пільг на бізнес для атовців. Оренда приміщення не дешева, а конкуренція величезна. Однак у ресторації є свої переваги. Бачите, цей заклад, окрім комерційного напрямку, має ще й соціальний. Зараз ми стараємось вийти на плюс. А ще тут постійно відбуваються різноманітні акції, де збирають кошти для побратимів, які зараз воюють на сході України. Марія Панчишин, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.